Чи повинні трошки географії зараз саме робити? Він повинен був скучений в Штатах Америки. Але в наступному творі ми його туди відправляємо. Уявляєте посуду, отак, картинки якісь там, я там не бачив, не відправляється. Ми на друзі запросили до нас кафе, і там з ним Кучок, Гарна, Сирі, музиканти. Наші проблеми. Вони так зі смаком не вибувають зі суду, тому ось я скажу, що сидить Шевченко, а потім Шевченко сидить Франкова, Ліна Костенко, така стерізія, де ти його супермену розмовляють. І знайшов один фантастичний твір у нього мене, без тексту, тому що я не пересний зі стих і без міста. Уявіть собі на коротку, що це відбувається безпосередньо з Олександром Григоровичем, Сполучених Thank you.